Фестиваль Три Хати – це один із наших туристичних магнітів. Це вже практично традиція, фестиваль, на основі якого Миколаївщину знають в усіх куточках України. Він є дуже популярний, дуже потужний. Тому в нас на минулому тижні відбулося засідання оргкомітету, де по проведенню цього фестивалю, де організатори представили повністю дорожню карту проведення цього фестивалю. І що дуже приємно, вони віддали дуже велике значення протидії поширенню ковіду. В них є відповідні розписані алгоритми і процедури, як вони будуть діяти, як вони будуть інформувати людей, як вони будуть контролювати дотримання всіх протиепідемічних заходів. Андрій Нерода, організатор фестивалю, говорить, яких вжито правил щодо проведення заходу. Якщо ми входимо з зеленої в жовту зону, то ми ще зробимо додатково це температурний скринінг обов'язково, буде вартувати швидка допомога. Звісно, ми хочемо зробити так, щоб у нас був майданчик, де можна буде взяти собі масочку, продезінфікувати руки. І також хочемо зазначити, що ми обов'язково будемо означати біля фудкорту і біля сцени різні такі флажочки, різні такі доріжки, для того, щоб люди, наприклад, до фудкорту могли підійти по одній доріжці, а вийти по іншій доріжці, для того, щоб люди з одного боку підходили, з іншого виходили. Волонтерам, звісно, і адміністраторам для близького контакту, якщо такий потрібен буде, ми видаємо не просто масочки, а респіратори класу не нижче FPP2. Ніна Булах, новини на Суспільному, Миколаїв.